Добрий вечір, шановні студенти. Сьогодні для вас несподіваний веб-епізод нашого серіалу про дискретну математику, в який увійде все те, що я не встиг розповісти на основних лекціях. Ну, власне, його небагато, тому я вирішив зняти це окремим епізодом і додати до основного конспекту. Значить, ми завершили наш цикл збулових функцій на формулюванні теореми Поста і формулюванні критерія повноти системи булових функцій. Але насправді головний результат, одержаний Постом, він значно суттєвіший. Пост винайшов абсолютно всі замкнені класи булових функцій, і виявилось. Що існує 46 типів замкнутих класів, і загальна кількість замкнутих класів, якщо розглядати всі булові функції від довільної кількості змінних, вона є злічена. І Пост вичерпно описав всі ці класи. Якщо ви заглянете на Вікіпедію за ключовими словами, решітка Поста, то ви побачите величезну, красивенну діаграму Хасса, яка описує всі замкнені класи і їх включення і відношення між собою. Подивіться, це дуже цікаво. Інше питання, яке ми повинні розглянути, ну, я нагадаю, що в нас є 5 передповнених класів. І формулювання критерію повноти зводиться до того, що в нас повинні існувати функції, які не належать, хоч, ну, кожна функція не належить своєму класу, і тоді система таких функцій буде повною. І питання, яке в нас повинно виникнути, а чи цих функцій достатньо багато, щоб побудувати велику кількість повних класів і, відповідно, велику кількість способів представити булові функції шляхом певних формульних відображень. І зараз, знову, все те, що я люблю. Спочатку лемма, потім теорема. Виявляється, що дуже легко встановити, скільки в нас буде потужностей в перших 4 з цих класів. Якщо ми будемо розглядати лише функції від n змінних, то функції у класі t0 і функції у класі t1 буде 2 в степені 2n мінус 1. Функції у класі s, підкреслюю знову таки, це від n змінних, буде 2 в степені 2 в степені n мінус 1. А функції у класі a буде 2 в степені n плюс 1. Тобто в нас, бачите, доволі мало афінних функцій, трошки більше самодвоєстих, і значно більше функцій класу t0 та t1. Вибачте. До виконання цієї лемми традиційно залишається вам на самостійне опрацювання. З класом монотонних функцій значно гірше. І досі не існує чіткого значення, скільки існує монотонних функцій від булових, монотонних булових функцій від n змінних. Перший
більш-менш зрозумілий результат, який давав гарні оцінки для кількості монотонних функцій. Це дві оцінки, які були одержані Уордом та Анселем. І вони формулюються так. Якщо позначити цей від n, це біноміальний коефіцієнт. Чуть видно? Ну, це центральний біноміальний коефіцієнт. Це від n до n навпіл ціла частина. Тоді кількість монотонних функцій буде більша, ніж 2, це в степені n, але не більше, ніж 3 в степені c від n. Тобто ми не маємо точного значення, але ми маємо границю. Ось. Потім цей результат він був поліпшений. Тут мені знадобиться шпаргалка. Я зауважу, чому ця теорема Уорда-Анселя. Уорд довів оцю нерівність, а Ансель довів оцю нерівність. Це взагалі було дві різні роботи, але ми їх поєднали в одну теорему. Потім Клейтман та Марковський показали, що можна ці межі ще звузити. Оскільки монотонних функцій у нас з одного боку буде 2 в степені c від n, а тут буде 1 плюс деяке альфа n, а тут буде 2 в степені c від n на 1 плюс деяке бета n, де в нас альфа n – це якась константа, поділена на корінь за, а бета n це якась інша константа. А тут вираз логарифм поділити на n. Тобто, бачите, це вже доволі складні оцінки. Вони вже виглядають більш громістко. Але воно нас запевняє, щонайменше, що монотонних булових функцій існує доволі багато. Але не так багато, щоб ви не знайшли немонотонну функцію для ваших потреб. І ось на цьому вже остаточно все з теми булових функцій. Дякуємо за увагу. Зустрінемось на лекціях.